Вифлеємі, весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле Божий син народився. Ой, радуйся, земле Божий син народився. І отцівське слово одяглося в тіло, радуйся, ой, радуйся, земле. Жителі міста Лубен, вітаю вас з Різдвом Христовим. Хочемо запросити вас. В нас буде вертеп. Це буде 7, 8 і 9 січня. З 14 години по 17 годину, а також з 18 години ви зможете побачити різдвяну виставу. Ми запрошуємо вас. Вулиця Драгоманова, 33. Це бувша столова автоколони. Будь ласка, ми раді будемо бачити вас. Також ви зможете сфотографуватися з мудрецями, з царем і з другими біблійними персонажами. Ми вас запрошуємо. Ой, в небі зоря, ясна з'явилась, Боже немовля. В яслах народилось, вірю я, що небо він покинув, щоб спасти людину. Знаю я, що в світ він цей прийшов відкрити.